З нами на зв'язку є Павло Нарожний, військовий експерт. Ми раді вас долучити до ефіру. Слава Україні! Героям слава! Добрий ранок! Пане Павле, от бачите, що каже Інститут вивчення війни, також ми бачили заяву від наших командувачів про те, що за минулий тиждень сили оборони просунулися на 2,5 кілометри у напрямку Кремінної на Луганщині. І бачите, аналітики кажуть, що там на Луганщині росіяни, ймовірно, готуються до нового наступу. Якими є ваш аналіз і от ймовірні сценарії на 23-й рік і аналіз того, що зараз відбувається? Ну, на 23-й, весь 23-й рік він залежить від купи факторів, яку нам нададуть зброю, в якій кількості нам нададуть зброю. Але в цілому я більш ніж впевнений, що наступ буде продовжатися. Тобто ми будемо йти спочатку в бік на південь будемо йти. Це буде спершу, це буде звільнення Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ. Після того будемо наступати в бік Криму, ну, тобто до Перешийка. Звільнення, на жаль, Донеччини – це таке дуже складне питання. Чому так? Тому що те, що ми бачимо під Бахмутом, чому ворог там атакує, чому з такою кількістю вони йдуть? Тому що там найкраще у них є логістика. Тобто вони через Сєвєродонецьк, через Лисичанськ, через Донецьк залізною дорогою, вони підвозять величезну кількість особового складу, вони підвозять боєприпаси, і там вони можуть атакувати. І якщо чи коли ми підійдемо безпосередньо до Донецьку, то ми зіткнемося з такою самою проблемою, тому що за Донецьком, ну там знаходиться кордон з Російською Федерацією, і вони так само будуть закидувати нас неймовірною кількістю своїх оцих вагнерівців, найманців, частково мобілізованих солдат і так далі. Тобто, я думаю, що, повторюсь, пріоритет номер один – це Запорізька область, там вихід до Азову, там знаходиться ЗАЕС, атомна електростанція, яка критично важлива для нашої енергоінфраструктури, там Крим, тобто звільнення всього півострова, ну а після того вже буде Донецьк. Я думаю, що це перспектива 23-го, може навіть 24-го року. Щодо концентрації з боку півночі, з боку Білорусі, як ви думаєте, що там буде відбуватися? Ну, тут є такий політичний важливий момент. Лукашенко, він диктатор, він захопив владу. Це означає те, що в нього, ну, скажімо так, определенний склад психіки, але він точно не дурак. Тобто він розуміє всі перспективи цієї війни, він розуміє, що буде, якщо він втягнеться в цю війну, і тому він балансує, він підтримує, да, він надає територію Путіну, він надає там аеродроми для ударів безпілотниками, ударами там Міги-31К, цими кінжалами злітають там, ну, і так далі. Але він точно не надасть, ну, слово точно на війні важко казати, з великою ймовірністю він не надасть свої збройні сили, щоб вони безпосередньо воювали. Причин цьому багато. Перша причина, я думаю, що мотивація там білоруської армії воювати близька до нуля. Вони розуміють свої перспективи, які вони збудуть проти української армії. Вони не дурні, вони там мають доступ до Ютуба, вони мають доступ до соцмереж. Крім того, географія там на нашому боці. Чернігівська область, Рівненська область – це величезна кількість річок, болот і дуже мала кількість дорог. Там є 3 чи 4 дороги, по яким можуть пересуватися велика кількість техніки. Наразі там зосереджена величезна кількість нашої армії. Ну, не можна в ефірі казати, які там підрозділи, в якій кількості, але їх там багато. ТРО, яка у нас є, вона з часів лютого, вона пройшла дуже величезний шлях. Вони всі воювали. Вони воювали як на своїх територіях, так вони їздили і там на Донбас, і в Херсонську область. Тобто вони прийшли, вони всі обстріляні, вони всі мають бойовий досвід. І з того часу прийшло величезний шлях по переозброєнню ТРО. Якщо раніше ТРО це була легка піхота, тобто люди з автоматами, там з кулеметами, причому їм зазвичай віддавали застарілі зразки там часів Другої світової війни, то зараз ТРО озброєна набагато краще. У них є міномети, у них є кулемети сучасні,
У них є колесна техніка і так далі. І вони набагато більш боєспроможні. Вони впевнено будуть зупиняти ворога от у тих самих болотах, у тих самих річках. Вони будуть підривати мости. І тому, якщо ворог піде з боку Білорусі, то він там і загрузне. Але наразі немає ніяких ознак формування ударного якогось контингенту на території Білорусі, спроможного на такий самогубчий шлях на Чернігівську чи там на Рівненську область. Але все одно, повторюсь, там всіх тримають в тонусі, там будуються укріплення, там мінується весь цей кордон, тому мало ймовірно, що буде наступ з боку Білорусі. Щодо інциденту в Білорусі, так, от у Мінську вже пробують там звинуватити Україну в намисній провокації через падіння ракети. В Києві кажуть, що готові запросити авторитетних експертів з числа, ну, якихось західних країн, так, які не пов'язані з підтримкою Росії, і для того, щоб провести там незалежне розслідування. На вашу думку, що там сталося? Бо я вже чула і, ну, думку від кількох експертів, які кажуть, що Росія могла сама запустити ці ракети. Ну, це дійсно, тут важко сказати, хто міг зробити так. З технічної точки зору, теоретично, да, ракета могла з боку України долетіти на цю територію. Да, в ній, в ракетах С-300 там стоїть система самознищення, да, вона могла не спрацювати. Ракета могла долетіти до Білорусі і там впасти. Так, це могла бути ракета російська, це могла бути провокація. Коли ракета падає, від неї вона, ну, не знищується на атоми, на молекули, скажімо так, не розпадається. Від неї залишаються завжди залишки, це уламки. На цих уламках є серійні номери, є дати виробництва і так далі. І тому, якщо дійсно будуть залучені незалежні експерти, то можна встановити, хто цією ракетою стріляв. Ну, тобто її походження, хоч вона і радянського виробництва, але можна сказати, коли вона була перевезена, чи передавалася вона в Україну, чи там зберігалася на наших складах і так далі. Тому дійсно, якщо буде незалежний експерт, і там це, звісно, не з пострадянського простору, не російські експерти, які напишуть, що це Україна, то можна встановити, і чия ви ця ракета вірите, не була. А ви взагалі вірите, що Білорусь допустить на свою територію незалежних експертів, чи взагалі продовжиться ця історія далі розвиватися? Я більш ніж впевнений, що не будуть ніяких незалежних експертів. Ну, бо вони розганяють, як можуть, історію про злобне НАТО, про злобних поляків, які там готуються нападати на Велику Білорусь, там, щоб забрати там Мозерський НПЗ, чи що там у них там залишилося всієї економіки живого. Що там всі, ну, там, якщо подивитися цю, як вона називається, так зване телебачення російське, то там, ну, там накачка йде навіть сильніше, ніж ненависть, ніж в Росії. І я більш ніж впевнений, що ніякого розслідування не буде. Що ця історія, вона в якійсь мірі, вона для внутрішнього споживача, дивиться, яка погана Україна, вона по нам стріляє ракетами, ой-ой-ой, там нацисти, ну і так далі, як вони дуже люблять оце все розповідати. Тому розслідування не буде, вони покажуть там фотографії цих уламків, намалюють українців, нацистів і на цьому все. Але ви прогнозуєте, що і відповіді якоїсь не буде, так? Ну, я не знаю, якоїсь провокації у відповідь. Провокації можуть бути ДРГ, можуть бути обстріли якимись там артилерії по селам, які прикордонні, які знаходяться, можуть бути навіть якийсь там наступ невеличкий, якийсь там переход якогось кордону, це все вони можуть робити. Але я впевнений, що якогось широкомасштабного наступу не буде. І буде гідна відсіч нашого боку, тобто ці всіх ДРГшників піймають, або знищать, або впіймають прямо на кордоні. Ще взагалі, давайте, якщо ми вже говоримо про цю ракету, про вчорашній обстріл, атаку цю ракетну росіян, на вашу думку, що змінилося в діях Росії? Чи змінилося взагалі щось? Змінилося. Вони раніше це були мішані атаки. Ну, тобто вони стріляли водночас шахідами і водночас крилатими ракетами. Зараз вони стріляють. Спочатку роблять обстріл шахідами. Як вони вже зрозуміли, що ця зброя вже не є для нас великою загрозою, що ми більше з цих шахідів збиваємо. І задача цієї атаки шахідами, першої хвилі атак шахідами, це
скажімо так, щоб наше ППО відстрілялося, щоб витратило на них боєприпаси, щоб вони перезаряджалися в той момент, коли буде йти атака ракетна, ну, більш ефективна. Вони стріляють, ну, наразі є такий ще момент погода, вони стріляють калібрами, вони, у них велика проблема, щоб стріляти калібрами. Це пов'язано зі штормами в Чорному морі, бо носієм для калібра є кораблі або підводні човни, які дуже обмежено наразі можуть стріляти. Тому більшість ракет, які зараз використовуються, це ракети повітряного базування Х-55, Х-22, Х-101. Наші експерти, які досліджують уламки цих ракет, вони кажуть, що вже пішли в бій ракети, вироблені в четвертому кварталі 2022 року. Що це означає? Це означає те, що ну, завжди спочатку відстрілюються самі старі ракети. Ну, тобто, саме кінець арсеналу, саме старіо стріляє спочатку, а потім вже стріляють нові ракети. Що це кажуть? Це кажуть нам про те, що арсенал вичерпано. Або вичерпується, або вже вичерпаний. Тому в ход пішли в самі новітні. От прямо з конвейера сходять ці ракети, вони їх зразу заряджають і зразу стріляють. Ну, тобто, я не розділяю точки зору, що там залишилось там на 3-4 хвилі. Ракети росіяни виробляють приблизно одну штуку на добу вони роблять. Ну, тобто за місяць там 30 ракет вони можуть зробити, і цього достатньо, ну, для такої більш-менш масованої атаки. Тому ці атаки будуть продовжуватися, вони продовжуються, будуть ще доволі довго. Ну, я думаю, що там місяця 2-3, там до кінця весни точно вони будуть в якомусь форматі, ну, не може не так часто, як зараз, або там раз на місяць, може раз там на 40-50 днів, але вони будуть ще довго продовжуватися. Щодо ситуації в Енгельсі російському, так, ми тут вітаємо все, там, що там відбувається. Чи були записки звідти? Запуски звідти були. Вони, ми ж пошкодили 4 літака всього-навсього. Там їх базується там приблизно 50 штук. Ну, тобто кількість набагато більша. Так, вони розсередили по іншим аеродромам свої ці ракетоносці. Так, ми дуже сильно ускладнили їм логістику. Ну, тобто раніше вони возили боєприпаси, ці ракети, на 2 аеродроми, зараз возять там на десяток, на, може, на півтора десятка аеродромів, де вони розсередились. Але все одно в них залишилась можливість стріляти. З цього ситуації, яка відбувається в Енгельсі, ми ще можемо ще один висновок зробити. У них майже не існує ППО середньої та малої дальності, не існує на цих стратегічних аеродромах. І все це ППО, воно було передано на безпосередньо на фронт, для того, щоб захищати командні пункти, захищати склади, ну і так далі, всі інші стратегічно важливі об'єкти, які знають. І Суровікіна, да. І да, не буду казати, яку частину тіла Рогозіна. От, але щось пішло не так. Не вдалося, так. От. І стратегічні аеродроми у них стоять неприкриті. От цей безпілотник, ну, знов-таки, у нас є тільки здогадки, що це був за безпілотник. Ну, ми можемо уявити там два сценарії. Перший – це переобладнаний радянський Ту-141 стріж, або варіант номер два, ще, що Укроборонпром встиг і зробив якийсь аналог безпілотника Шахіда на базі там двигуна внутрішнього згорання або на базі компактного турбореактивного двигуна, який виробляє той самий мотор Січ. Але в якомусь форматі вони туди долітають, вони вибухають. Це насправді для мене якийсь там сюрприз, бо знов-таки, коли вибухається безпілотник, від нього залишаються якісь частини фюзеляжа, двигуна і так далі. І чомусь росіяни не публікують. Вони б могли б там показати якийсь уламок стрижа і сказати: ось, дивіться, українці не спроможні самі нічого зробити, вони тільки що вміють там переобладнувати радянську техніку, ну і так далі. Це був такий дуже гарний повод для пропаганди, але вони чомусь цього не роблять. Чому? Питання. Тут ми можемо тільки бути на якомусь полі такі здогадок, да, що там відбувається. Але висновок один. ППО у них уже не існує навіть для захисту стратегічних таких точок, як цей аеродром в Енгельсі. Мабуть, всі прикривають Путіна, Суровікіна, там, Рогозіна та інших. І це для нас гарна ознака. Тобто ми вже знищили значну кількість їхнього ППО. Це мова йде конкретно про панцирі, протори та інші системи там АСА малого радіуса дії.
А от бачите, казали, що на цьому Енгельсі знищений пункт базування, пункт керування. Взагалі, якщо знищується цей пункт, ну звідти ще можуть підійматися літаки з ракетами? Він ще цей аеродром може функціонувати, чи ми вже можемо його якби ну закрити для себе? Ні, на жаль, спасати ми його не можемо. Цей пункт, так, це серйозний удар, але його ну відносно швидко можна переобладнати і знов заставити його працювати. Ну крім того, у них такий аеродром не один. Сподіваємося, що скоро безпілотники долетять і до Каспія, звідки там підіймаються ці бомбардувальники, так? Да, було б гарна новина. Я вам дуже дякую за ваші всі думки, висловлені в нашому ефірі. Павло Нарожний, військовий експерт, був в нашому ефірі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.